1987 року в нашому рідному місті Рівному знімали радянський фільм. Він складався з 5 серій, і 2 серії із них знімали в нашому місті. Чому знімали його в нашому місті? Тому що тут, за часи Другої світової війни, відбувалися ці події. І їх в цьому фільмі відтворювали і знімали. І ми хочемо пройтися по місцям зйомках цього фільму, в якому знімались досить відомі радянські актори, такі як Михайлов, Степанов. Михайлов із того фільму «Любов і голубі», дуже відоме кіно. Та й інші відомі актори, яких фамілії ми не знаємо, але можемо пізнати їх лице. Тоді будемо те, що ми з фільму впізнали, ті місця. За 30 чимось років багато що змінилось, але дещо залишилось у тому самому вигляді. Тому ми пішли по місцям зйомок цього фільму. Ось перша сцена із фільму, який знімався тут. Ось, за нашими спинами зараз буде сцена з фільму. Уїжджай отсюда. Пауль Зіберт в ній сидів і Довгір, його спільниця. Вони їхали ось по цій доріжці і зупинилися біля наших велосипедів. Ну, до того, як через 30 років ми маємо поставити тут велосипед. І зайшли ось у цей хід. Ось зайшли вони сюди. Ворота ті самі, все те саме, тільки трошки перекрашене. Зайшли вони сюди і пройшли ось у цей вхід, де насправді в часи Другої світової війни тут була Рейхсканцелярія. Вона розміщувалась в нашому місті, тому що наше місто рідне було столицею окупованої частини України. І тут сидів Еріх Кох, Рейхскомісар. Дуже важко вимовити ці слова. Ось його кабінет був на другому поверсі. Там зараз виставка ікон. Хотіли зняти цей кабінет, але карантин не впускають. Шкода. А на одній з цих колон, друга чи третя справа від входу, була під час зйомок об'ява по-німецьки, як реквізит з фільму. І один мій колега, який був ще юнаком в той час, він бачив, як знімали цей фільм тут, він підійшов і хотів здерти цю об'яву собі на пам'ять, але два німця підійшло і схопили його за руки і хотіли визвати міліцію, але відпустили. От таке от було. Цікаво. А зараз буде друга сцена, яка знімалася за нашими спинами. По цій дорозі йшли в цій сцені два німці, а за ними їхала машина. Камера була в машині і знімала ось цю вулицю. Ось, вони йшли по ній, ось в ту сторону, прямо через перехрестя, щоб здійснити замах на одного із німецьких, кого-то.
ну, який був дуже такою постаттю впливовою. Ось там був зроблений на них замах. І зараз ми туди і підемо. А зараз подивіться наступну сцену, яка знімалася за нашими спинами. Тут стояла ця швидка допомога, в яку погрузили пораненого. І вона поїхала ось прямо туди. Трошки тут добудували будівель, але в основному ця вуличка не змінилася. А зараз наступна сцена. War er im Moment auf der Straße? Ja, Frau. Он heute eben был на улице, да. Скажите, вы не могли бы припомнить его внешность? Высокий, в офицерской форме. Козырек фуражки надвинут низко. Вы его раньше когда-нибудь видели? Нет, я не разглядел лица. Вы не обратили внимания, какой чин был у этого офицера? Чин? Обер-лейтенант. Обер-лейтенант, я видел его погон. Не кричите так. Ранке. Откуда выскочила эта машина? Откуда-то сзади. Не могу сказать. Я стоял спиной. Она чуть не сбила меня. Черный Мерседес. Когда вы осматривали улицу, вы видели этот черный Мерседес? Нет. Что со мной будет, господин Гауптштурмфюрер? А ця сцена знімалася тут після того, як був замах на цього німця. Ось вони тут стояли, розбиралися, потім перейшли до цього вікна. І стояли біля магазину. Сьогодні тут він і лишився. Це шинок рівень. Так цікаво, все залишилось в тому стані майже, як і при зйомках фільму. Ось це місце. Догнали? Догнали. Не тот. Я так и думал. Машина, судя по всему, стояла здесь. Отсюда хорошо видны ворота рейхскомиссариата. Генерал ежедневно ходил по этому маршруту? Как всегда. Це та сама сцена з фільму, де звідти виїжджав ось Мерседес, прямо сюди. І де вони розмовляли, коли вийшли з машини. Ось там, де БМВ виїжджає, звідти виїжджав Мерседес. Ось цікаво. А тут ось вони на цій дорозі стояли і розмовляли. Навіть ось те дерево ще лишилося. Ось це дерево, яке є німим свідком. Ось тих зйомок, яке лишилося стояти, рости по сьогоднішній день. А наступна сцена за участю мотоцикліста відбулася за нашими спинами. Дивіться. Ось в цьому будинку і жила насправді Лісовська. Ця вулиця колись називалась Лісовською. І, ну, змінилося все. Але лишилась та сама дорога, бруківка. І ось з цього місця, де відкриті ворота, скоріше, мабуть, ще звідси, виїжджав мотоцикліст. Тут навіть ще не спілкувалися з місцевим мешканцем цього будинку.
Він сам підтвердив ці слова, що тут знімали цей фільм, і тут жила Лісовська. Ми відзняли всі ті місця, які засвітилися у фільмі «Отряд спеціального назначення», який був знятий 1986 року, 87-го. Можливо, деякі моменти упустили, але, на жаль, все змінилося за більше, ніж 30 років. І все, що змогли зняти, десь зняли. Думаю, було дуже цікаво. Але дуже цікаво, тому що це історія. І наше рідне місто Рідне засвітилося в цій історії. І в радянському кіно. Дуже цікаво. Ну все. Бай-бай. Я по дорозі мусив. Мені хороше. Житті погано. Похоже на мене? Похоже. Жирненько така вона. Хотя. Хотя, куди? Я ще маю зробити з неї фото. Це жирненько така.